Ми зараз зосереджуємося в основному на тих проєктах, які б сприяли розвиткові регіону. Тобто за умов нашої децентралізації ми особливо з особливим пієтетом ставимося до регіональних якихось навіть невеличких ініціатив. До нас подаються багато ОТГ. Є такі приклади, що команда навіть з 5 людей досягнула успіху і за 3 місяці реалізувала один з наймасштабніших проєктів. Тобто не боятися, вірити в себе і продумувати проєкт наперед. Система «Анонімні експерти» оцінюють проекти за системою тегів. Тобто, якщо, наприклад, подався музей і вони відзначили себе як історичний музей, то оцінювати їх буде виключно фахівець з історичних музеїв. І це автоматизовано, це все повністю онлайн, і система сама розподіляє, робот розподіляє, кому з експертів, яка заявка. Тобто, ми таким чином намагаємося найбільшої об'єктивності досягнути.